В умовах сучасної війни спостерігається стрімкий розвиток військових технологій, а ключовою галузю стає індустрія безпілотників. Дрони постійно прогресують, адаптуючись до нових умов на полі бою. Малі квадрокоптери китайського виробництва, типу DJI Mavic вже відкрили нову сторінку в військовій історії, перетворившись на ефективний інструмент у сфері фронтової розвідки. Хоча вони спромоглись адаптуватись для скидування вільно падаючих бомб, виявилося, що вони дорогі для ризикованих ударних операцій. Таким чином, їх позиції зайняли простіші та бюджетні ФПВ дрони. ФПВ дрони, що коштують від 400 до 600 доларів, завдяки своїй простоті виробництва отримали широке поширення і стали масовим засобом ураження поруч із артилерією та ПРТ-танковими ракетними комплексами на зразок українського комплексу Стугне. Тільки в жовтні ФПВ дронів було поставлено силам оборони України близько 15 тисяч одиниць. Однак, незважаючи на їхню ефективність, безпілотники не стали універсальним рішенням для всіх проблем. У ході війни виявилося, що протидія дронам можлива за допомогою засобів радіоелектронної боротьби, і вони мають свої обмеження, вони не працюють на великій відстані при поганій видимості та в темну пору доби. З часом рамки обмежень розширюються, радіус польоту безпілотників збільшились з 3-4 кілометрів до рекордних 25 км. кілометрів. Цієї осені ФПВ дрони також стали адаптованими для нічних атак, що є значною зміною на полі бою. Нещодавно українська організація дикі шершні, що спеціалізується на розробці ФПВ дронів, оголосила про випробування безпілотників із камерами нічного бачення. Це відкриває нові можливості для проведення операцій навіть вночі. Також варто відзначити дослідження, захоплених українськими військовими аналогічних російських дронів на передовій вони використовуються з обмеженими можливостями через високі витрати та поки що застосовуються виключно для ударів по важливих цілях. На сьогоднішній день конструктори та ентузіасти також ведуть тести зі спареними тепловізійними та нічними камерами на борту, надаючи безпілотникам ще більше функціональності. Також в скорому майбутньому будуть поставлені на фронт дрони камікадзе із вбудованою системою штучного інтелекту, котра зможе здійснювати автономно захоплення цілі наведення та автоматичне ураження, попри активну дію системи радіоелектронної боротьби противника. Вартість такої електроніки на прикладі чіпів NVIDIA Jetson Nano може складати 250-300 доларів.